Вітаємо з України. Новини на відкритому. У студії Валерія Майна. І про головне на цю годину – далі. Третій день жалоби у Дніпрі. На зараз відомо, внаслідок влучання російської ракети у багатоповерхівку загинуло 44 людини. Близько 10-ї ранку вівторка з-під завалів дістали тіло загиблої дитини. Малюку не було ще й року. Так, ворожа ракета забрала життя 4 дітей. Неідентифікованими залишаються 15 людей. Про це повідомляють в Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Травмовано 79, врятовано 39 людей. У лікарнях наразі знаходиться 28 постраждалих, 10 з них у важкому стані. Рятувальна операція ще триває. Уламки зруйнованого російською ракетою будинку розібрали на 95%. Рятувально-пошукова операція не припинялася ні на хвилину і ще триває. Окупанти по Дніпру, ймовірніше, вдарили великою протикорабельною ракетою. Йдеться про неточну ракету X-22. Про це повідомила британська розвідка. У Міністерстві оборони Великої Британії заявили, що її рашисти випустили із бомбардувальника Ту-22М3. У розвідці наголосили, що ці ракети відомі своєю неточністю при використанні проти наземних цілей. У Дніпрі ремонтують контактну мережу, що була пошкоджена через ракетний удар. Вона живила тролейбусні маршрути. До трагедії цією ділянкою курсували технічні рейси тролейбуса номер 6. Комунальники вже замінили 200 метрів контактної мережі, а ще 800 метрів відремонтували. Ракетний удар також пошкодив транспортну зупинку. Вибухова хвиля вщент знищила світлофорний об'єкт. Він потребує повної заміни. Наразі співробітники проводять демонтаж конструкції. Наразі контактна мережа без напруги. Це зроблено задля безпеки людей, які працюють тут наразі, задля безпеки вишок, які тут можуть підійматися для розбору завалів. А вже потім, коли нам нададуть дозвіл на рух, ми відновимо рух 6-го маршруту тролейбуса, який курсує з площі Соборної на житломасив Придніпровський. Цією ділянкою наразі 6-й маршрут курсує через проспект Героїв та провулок Добровольців. Це неможливо, це сон. Так дніпряни відреагували на трагедію, що сталася в суботу на житломасиві «Перемога». Ця російська ракета поцілила в серце практично кожного з нас, бо в багатьох там жили друзі, знайомі, інші живуть поряд, а хтось і сам колись мав там квартиру. Тому зруйновані та потрощені конструкції, що поховали під собою мешканців цілими родинами, навіть побачені на власні очі, просто не вкладаються в голові. Тож ми намагаємося дистанціюватися від цього. Фахівці кажуть, це абсолютно адекватна реакція на ненормальні умови, в яких ми опинилися. Бо наша психіка не розрахована на те, аби бачити такі жахіття. Намагаючись знайти пояснення або відгородитися від реальності, вона таким чином захищається. Психологи кажуть, в перші години навіть в людей, які не постраждали, був гострий стрес. Зараз наша психіка потроху починає перетравлювати стрес, і ми можемо їй в цьому допомогти. Насамперед, якщо вам потрібно, відпустіть емоції, поплачте, покричіть. А по-друге, важливо відновити відчуття безпеки, хоча б на даний момент. Це можна зробити через повернення до свого дихання, тобто просто відчути, як ви вдихаєте, як ви видихаєте, що повітря проходить через ваші легені, і ви таким чином підтримуєте в собі життя. Кожен раз, коли ви вдихаєте-видихаєте, ви підтримуєте в собі життя. Ви можете також відчувати опору під собою. Тобто, якщо ви сидите, або стоїте, або лежите, ви можете сконцентруватися на відчутті того, як ваше тіло контактує з цією опорою. Я зараз спостерігаю за тим, наскільки об'єдналися люди, і я бачу, наскільки сильна ось ця реакція на стрес у нас зараз спрацьовує на об'єднання. І це чудово. Це насправді одна з найкращих речей, яку ми можемо зробити в ситуації такої гострої травми і стресу. Ми можемо прийти до інших людей і попросити у них про допомогу, або включитися в те, щоб їм допомагати. І це відновлює ось це відчуття, що я не один, ми група, і ми можемо групою справитися з цим стресом.
Неспокійно вкотре було вночі на Нікопольщині. Росіяни тричі вдарили по району з важкої артилерії. Під прицілом ворог тримав Покровську, Нікопольську та Червоногригорівську громади. Туди прилетіло понад 20 снарядів. Про це повідомив голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Валентин Резніченко. На щастя, люди не постраждали. Тримайте телефони і павербанки зарядженими та майте під рукою ліхтарики та свічки. 17 січня на Дніпропетровщині графіки стабілізаційних відключень не діють, бо сьогодні у Дніпрі та Дніпропетровській області знов екстрені відключення світла. Енергетики кажуть, це необхідний крок, щоб збалансувати енергосистему та уникнути аварій на обладнанні. Крали у військових. Державне бюро розслідувань спільно з поліцією Дніпропетровщини та департаментом військової контррозвідки СБУ блокувало масштабну схему розкрадання продуктів харчування, призначених для ЗСУ. За даними слідчих, одне із приватних підприємств займалося постачанням товарів у понад 45 військових частин. За півроку війни воно отримало військових підрядів на понад 2 мільярди гривень. Однак не всі продукти доправляли нашим захисникам. У документах підприємці вказували одну кількість продуктів, а до військових частин надсилали зовсім інші об'єми. Залишок перепродували через мережу посередників. Наразі одному з представників фірми повідомили про підозру. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 8 років. Досудове розслідування триває. Під час масштабної спецоперації ДБР провело майже 70 обшуків. В результаті вилучено більше 30 тисяч банок тушкованої продукції вагою понад 7 тонн, яка вже була готова для перепродажу. А також майже 4 мільйони гривень в різній валюті, ймовірно, отриманих злочинним шляхом. Вилучені продукти будуть передані військовим. Також з метою відшкодування збитків вилучені десятки автомобілів, на яких перевозили крадені продукти, а також чорнова документація, яка підтверджує протиправну діяльність. Навчаються рятувати. У Дніпрі півсотні співробітників метрополітену освоюють ази екстреної домедичної допомоги. Аби у випадку ракетних атак зуміти надати її постраждалим до прибуття лікарів. Такі курси для метрополітенівців проводять їхні колеги, які отримали досвід від волонтерів Міжнародного медичного корпусу. Співробітники підземки зауважують, в умовах воєнного стану метрополітен є найбезпечнішим укриттям, тому набуті навички можуть стати у нагоді. Навчають, зокрема, як відрізняти види кровотечі, аби вміли її зупиняти різними методами – джгутами, турнікетами та іншими підручними засобами. Також, як правильно накладати шини при переламі кісток та інше. Вміли проводити серцево-легеневу недостатню реанімацію при зупинці серця. А також наші, як кажуть, слухачі повинні доносити цю інформацію до своїх рідних. Пам'ятаю такий випадок, коли на будівництві людина попала під напругу. 380 вольт взяла за кабель і судоми не може розжати руки, не може пальці розжати. Вона на очах у нас, всі розтерялися і не можуть нічого зробити. Паніка. Ну, людина знайшлася, яка схватила за одежу, відірвала людину і таким чином спасли життя робітнику. А після того приступили до реанімації. І от навички, завдяки тому, що людина знала ці навички, ми спасли людину. Наразі з'явилася інформація, що пошуково-рятувальна операція завершена. Російська ракета, яка потрапила до багатоповерхового будинку на Перемозі, забрала 44 життя, серед них 5 дітей. На цьому я з вами прощаюся. Далі прогноз погоди, більше новин на нашому сайті та в соцмережах, сюжети на YouTube. Тримаємося разом. Ми – мужня країна, Україна.